Мені дуже часто доводилося дитину вести на велосипеді, ну і сніг, і холод, і дощ. 6 шкільних автобусів придбали на Черкащині, ще 2 з'являться у сільських школах до кінця року. Почався вересень, і сьогодні ми з вами починаємо вивчати знову історію, і історія у нас незвичайна. Інтегрована історія всесвітньо і українську з цього вересня школярі вивчатимуть одночасно, і це не експеримент, як проходять перші уроки. Вони достатньо легкі, які можна використати в будь-якому занятті, в будь-якому напрямку. Руханка від чемпіонів. Олімпійці для черкаських студентів влаштували спортивний урок. Для мене, ну, що для себе я взяла від цього виду занять, це гармонія. Гармонія з внутрішнім миром, з навколишнім середовищем. Шукають фізичну і душевну рівновагу. У Черкасах просто неба відбувається заняття із акро-йоги. І вечір добрий. Про події цього дня у випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. У селі Хацьке сьогодні вночі горів храм архістратига Михаїла. Вогонь побачили місцеві жителі, які і викликали рятувальників. На ліквідацію загоряння прибули чергові караули пожежно-рятувальних частин з Черкас. Більше 2 годин їм знадобилося, аби загасити пожежу. Вогонь знищив книги, ікони та інше церковне приладдя, що знаходилося у приміщенні храму. Причина пожежі встановлюється. Осіння призовна кампанія на строкову службу у Черкасах відбуватиметься з 1 жовтня по 30 листопада. Про це сьогодні повідомив військовий комісар Ігор Малимон. Юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії, зобов'язані пройти службу в лавах Збройних сил України. Якщо призовник не має вищої освіти, його термін служби складатиме 1,5 року. Юнаки, які мають ступінь спеціаліста або магістра, служитимуть рік. Юнаки проходять медичну комісію для визначення їх ступені придатності до військової служби. Також проходять комісію особи ті, які, ну, мають право на відстрочку. Відстрочки існують різні. Це відстрочки за станом здоров'я, відстрочка для здобуття освіти на стаціонарному. Заочне сюди, ну, заочне не входить. Відстрочка за сімейними обставинами. Суму виплат аліментів збільшать на 20%, якщо батько чи мати не сплачували дитині їх більше року. Про це повідомив начальник територіального управління юстиції Черкаської області Олександр Свіренюк. Нагадаємо, Верховна Рада України у лютому цього року ухвалила пакет законів, який регулює відносини між дітьми та батьками, які виплачують аліменти. Унеможливлюють такі явища. За допомогою нових нововведень боржниками були вже неодноразово сплачені заборгованості, які накопичувались роками, а то й понад 10 років, в розмірі 110, 120. Один випадок там був близько 150 тисяч гривень. Батько заборгував своїй дитині. І ці суми сплачують, коли як, кого на кордоні не випускають, кого на посту в ГАІ зупиняють і відбирають транспортний засіб. Хтось саме з охотою. Цікавий був приклад, коли людина дізналася, що в нього є обмеження на користування зброєю, і він просто-напросто продав свою зброю для того, щоб погасити заборгованість по аліментам. Цим законом внесено зміни до Сімейного кодексу, зокрема в статті 157 Сімейного кодексу, її доповнено частиною 5, якою визначено, що особа, з якою проживає дитина, має право виїхати за кордон з цією дитиною для навчання, лікування, відпочинку, якихось заходів, футбольних змагань, має право виїхати на строк до 1 місяця. При цьому вона зобов'язана повідомити другого з батьків рекомендованим листом. Це в тому випадку, коли заборгованості з аліментів немає. Якщо заборгованість з аліментів є, це заборгованість складає більше 4 місяців, відповідно, як я говорив, і більше 3 місяців у випадку, якщо дитина хворіє чи є інвалідом, в такому випадку такого повідомлення не потрібно, і мати там чи батько, з яким проживає дитина, яким визначено його місце проживання, може самостійно виїхати за кордон з цією дитиною.
6 шкільних автобусів придбали на Черкащині. Ще 2 з'являться у сільських школах до кінця року. Про це журналістам Суспільного повідомив директор Департаменту освіти та гуманітарної політики області Валерій Данилевський. З його слів, на закупівлю автобусів із обласного бюджету спрямували 7 мільйонів гривень. Стільки ж передбачили райони або територіальні громади. Докладніше у сюжеті Ольги Гуржій. Семикласниця Каріна Степанець щодня до школи долає 5 кілометрів. Раніше сюди їздила велосипедом, а взимку ходила пішки. Ну, там було погано йти, там асфальту нема, глина. З вересня ученицю до Степанецького ліцею возить шкільний автобус. Він забирає дітей із сіл Павлівка і Малий Рожавець. Загалом 30 школярів. Ми сюди приїжджаємо в 8:30, а забирають нас відразу після уроків. Мені дуже часто доводилося дитину вести на велосипеді, і сніг, і холод, і дощ, і дуже важко було. А тепер ми маємо можливість, вчасно діти мають можливість прибувати до школи, додому повертатися, батьки спокійні. У Степанецькому ліцеї навчаються діти з 5 сіл, деякі живуть за 20 кілометрів. Бо зимою дороги були, не розчищалися, залишалися вдома, їздили на рейсових, на машинах, а так то просто приїжджали до школи невчасно. А зараз, як з'явився новий автобус, тобто їх декілька тепер, і є можливість вчасно добиратися до школи. Нині діти доїжджають до школи за 15-20 хвилин, а після уроків мають змогу відвідувати гуртки. Водій чекає всіх, а потім відвозить. Ну, зараз набагато мені легше стало. Автобус в гарний смислі, і обзор його є, і завдяки дзеркалам заднього виду видно, що учні роблять, і учням безпека, прив'яжуються рівні, рівні безпеки. Бо минулого року у нас тільки один автобус обслуговував, тепер обслуговує 2, це значно розгрузило наше навантаження на навчально-виховний процес, і, звичайно, зробило підвезення дітей і батьків комфортно. Транспорт для навчального закладу придбали у межах програми «Шкільний автобус». Половину коштів спрямували з обласного бюджету, решту – з місцевого. З бюджету ми направили 925 тисяч. Відповідно, це сума 50% на придбання шкільного автобуса. У нас бюджет дозволяє закупити, і дозволяв і 2 закупити, тому що потреба саме в 2 автобусах. Відповідно, будемо намагатися в наступному році також брати конкурс, в конкурсі приймати участь. 6 автобусів вже придбано. Це, зокрема, такі райони, як Маньківський район, Уманський район, ОТГ, Набутівська ОТГ, Жашківська ОТГ. Якщо ми придбаємо всі цих 8 автобусів, в нас залишається потреба ще близько 16 автобусів придбати. На жаль, коштів державного бюджету на сьогоднішній день їх немає. Місцеві кошти лише Жашківська громада, як я вже казав, зголосилася купити за свої кошти автобус. Тому близько 16 автобусів перейде в потребу на наступний рік. Ми будемо чекати завершення року, скільки нам держава виділить субвенції. Далі ми зможемо розрахувати і придбати чергову партію шкільних автобусів. Ольга Гуржі, Олександр Кулик. Новини. Інтегрований курс історії почали викладати в третині черкаських шкіл з 1 вересня. Всесвітню і історію України для учнів 10-11 класів об'єднали в один предмет. За словами співавтора програми Лесі Хлипавки, з вересня такий курс запровадили у 15% шкіл України. Ольга Хорошко далі. Почався вересень, і сьогодні ми з вами починаємо вивчати знову історію. І історія у нас незвичайна. Ми починаємо вивчати інтегрований курс, який називається «Історія Україна і світ». Це 10 клас Черкаської гімназії номер 9. Сьогодні у них перший урок інтегрованої історії. На мою думку, це дуже важливо вводити такі інтегровані курси, тому що події в Україні важко зрозуміти, якщо не розуміти події в світі. Також важливо розуміти, які події в Україні вплинули на світ та як це відобразилось на інших країнах. І також це дуже практично, тому що все в одній книжці, бо раніше у нас була всесвітня та українська історія, і доводилось одну тему декілька разів повторювати та складно там самостійно писати. Інтегрований курс історії «Україна та світ» передбачає не менше 70% контексту історії України від загального матеріалу. Сьогодні учні школи розпочали вивчення курсу зі знайомства із підручником. Поки що він електронний.
Сьогодні, дітки, на уроці ми з вами будемо знайомитися з новим абсолютно для вас підручником. Ми будемо розбирати, що ми будемо вивчати і чому ми констатували той факт, що Україна є в світовій інтеграції. Так як ми вивчали 5 років окремо історію України і всесвітню історію, то це буде щось нове, буде цікаво, я так вважаю, тому що поєднано всесвітню історію і історію України – це якось… Ну, нова програма, нові враження. Звісно, буде якось по-новому, складно буде уявити, як це все буде, але думаю, буде цікаво, тому що в контексті Європи і України все це поєднано, тому що ми ще в Євросоюз йдемо, і тому це важливо. Очікування які? Що ми зрозуміємо, що історія України творить світову історію, що ми частинка світової історії, і я думаю, дітки це зрозуміють і будуть думати про те, що ми не якось відокремлена частиночка, а ми є в світовому просторі, що ми з світом, з Європою. Коли укладали цю програму, радше орієнтувалися на те, щоб дитина побачила цілісну картину, щоб вони уявляли те, про що вони говорять. І сьогодні, коли от зачитувала дівчинка Отурою, там було написано, що в основі всього людина, не дата, не подія, а рішення ухвалює конкретна людина. За словами Лесі Хлипавки, інтегрований курс історії також вели у 9 школах Золотоніщини та однієї у Городищі. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов. Новини. Олімпійську руханку провели у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Сьогодні студенти разом із призерами Олімпійських ігор провели тематичний урок. Його учасники могли поспілкуватися зі спортсменами та спробувати себе у різних видах спорту. Як все було, дивіться далі. Чемпіон 14-х паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Богдан Кулиніч сьогодні студентам розповідав про свій спортивний досвід. Це така дуже гарна традиція, завдяки якій ми прививаємо до молоді любов до спорту, розвиваємо спорт і показуємо всім, що спорт – це добре, спорт – це здоров'я і потрібно займатися спортом. Гімнастика, бокс, веслування, баскетбол, фехтування, стрільба з луку та футбол – такі майстер-класи провели студентам спортсмени. Свої навички з кудо демонструє чемпіон України Сергій Корнусь. Це дуже тяжкий вид спорту і не всі витримають в ньому. Мені подобається саме такий стиль. Хочу залучити всіх бажаючих, хто ще може не впевнений в собі, хто хоче спробувати. Хочу продемонструвати, що ми, взагалі, з чого складається наш спорт. Свої перші постріли зі стрільби з луку робить Вероніка Рожаківська. Я переживала, я думала, що я кудись вистрілю не туди. Але в мене майже вийшло. Треба тренуватися, але мені сподобалося дуже сильно. У мене подруга займається стрільбою, вона дуже багато про це розказувала. Ну, а я просто слухала, ну, щось трошки запам'ятала, а так то це перший раз, мій був перший вистріл. В планах університету і наступного року провести олімпійський урок. Ми чествуємо наших олімпійців і проводимо олімпійський урок. У нас це буде великий-великий захід для всього першого курсу. Взагалі ж чогось потрібно починати. Ось це як меседж. Да? Давайте рухатися, давайте зробимо хоча б перший крок до спорту. Марш на місці! Так розпочинає руханку колишній студент вишу Максим Довбуш. Працює він фітнес-тренером в столиці, там і розробив спортивні вправи. Вони достатньо легкі, які можна використати в будь-якому занятті, в будь-якому напрямку. Це приставні кроки, це захлести, хлопки, а також танцювальні рухи. Першокурсниця Івана Чохліб професійно займається танцями, тому і вирішила долучитись до олімпійського уроку. Рух – це життя, спорт – це життя, і якщо ми не будемо рухатися, будемо не енергійні, не веселі, не щасливі, тому потрібно завжди починати свій день з зарядки, саме з руханки, і продовжувати цей день енергічно. Олена Нечетело, Олег Кураш. Новини. Поєднання акробатичних трюків з елементами класичної йоги – це акро-йога. Займатися нею можна лише в парі. Як у Черкасах, просто небо роблять асани підтримки і шукають рівновагу. Дивіться.
Розпочинається заняття з розминки і найпростіших асан. Їх в акройозі називають підтримками і польотами. Тренер Євгеній Шульга розповідає, деякі елементи можна виконати, не маючи навичок з йоги чи акробатики. Деякі асани робити люди, які не мають якоїсь дуже гарної фізичної форми, а є більш складні рівні, де треба мати дійсно гарну фізичну форму. Але в процесі занять люди набувають цієї форми і можуть легко переходити до більш складних рівнів. Надійний партнер і гармонія в душі – усе, що необхідно для виконання парних асан акро-йоги. Тамара другий місяць відвідує заняття. За цей час навчилась і довіряти, і шукати точку рівноваги. Спорт – це така філософія. І для мене, що для себе я взяла від цього виду занять, це гармонія. Гармонія з внутрішнім миром, з навколишнім середовищем. Це такий душевний спокій, психологічний комфорт. Ну і окрім цього, це фізична підготовка. Асанами для двох зацікавилась черкащанка Олександра Литвиненко. Нещодавно вона також стала прихильницею цього напрямку йоги. Побачила відео в інтернеті, мені дуже сподобалось, як там пара займалася. Це взаємодія жінки, чоловіка, і вони ніби так єдино, так це робили дуже класно. Ось цим літом побачила, гуляючи долиною Троянд, побачила, як займаються наші хлопці та дівчата, і дізналася, що таки в нас вже почали працювати. Доки дозволяє погода, заняття будуть проходити просто неба. Зі слів Євгенія Шульги, поєднання повітря, сонця та йоги ще більш ефективне у зціленні душі та тіла. Наталія Майборода, Олег Кураш, новини. На сьогодні це всі новини. Дякую за увагу і гарних вам вихідних.